Я не буду дуже багато часу забрати. Я хотів би сказати, чому мені подобається університетське середовище. Університетське середовище подобається, звичайно, з багатьох причин, але один з елементів цього, тому що ти ніколи не знаєш, у яку середу, яку атмосферу фактично потрапиш. От, не веду приклад. Зараз розпочався там клас по порівняльному конституційному праву, який я веду, який я викладаю. Я продивлявся буквально літературу перед цим заняттям, і там такі терміни, як «Constitutional Democracy», або «Jus Cogens», або різні-різні терміни юридичного такого спрямування. І голова вже якась така, знаєте, юридична. Тут я прийшов і дивлюсь чудові назви, які зовсім в іншій знаходяться сфері. Нанотехнології, стовбурова клітина, бозон Хіггса. Тобто це прекрасна частина університету, коли ми маємо можливість дійсно почути, вивчити, довідатись про різні речі, які, можливо, і не пов'язані між собою, але, знову ж таки, це та атмосфера, через яку я персонально дуже поважаю університетське середовище. А університет не може існувати без науки. Це імперативно, це аксіома. Університет, якому не розвивається наука, може назватися там якимось коледжем, школою, але університет, частина університету – це наукова діяльність. І наша сьогоднішня зустріч – це і відкриття світу цієї наукової діяльності, що ми нашого доробку. Університет має демонструвати свої наукові результати. Це робиться шляхом публікацій, шляхом виступів на конференціях. Звичайно, одне з найголовніших, одна з головніших подій, яка відбувається у нас в університеті в сенсі науковому, це наші щорічні дні науки. Це та можливість показати світові, показати зовнішні, і не тільки зовнішні, і внутрішні аудиторії, що ми зробили, що наш потенціал. Це дуже надзвичайно важливо. Кілька буквально днів тому вступили, набрали чинності ліцензійні умови освітньої діяльності в Україні. Треба, це такий досить такий товстий документ, там, десь 80-90 сторінок. Те, що я прочитав, я не дуже уважно прочитав, але те, що я побачив, що велике значення надається складу професорів-викладачів, які працюють в конкретному університеті. Там потрібно буде надавати додаткову якусь інформацію з приводу викладачів, з приводу їх наукових досягнень, і цю, так нібито, цю інформацію потрібно буде щорічно оновлювати. Таким чином, і знову ж таки, акцент робиться на наукових досягненнях викладачів українських університетів. На жаль, в багатьох галузях знання українську науку не дуже знають, а інколи, можна сказати, взагалі не знають. Можна навести багато прикладів, теж будуть те ж саме право, те ж саме політичні науки. Це ті крайні випадки, окремі випадки, коли хтось з українських авторів публікується в респектабельних, реферованих західних журналах з імпакт-фактором гарним і таким чином роблячи серйозний внесок в розвиток світових знань певній галузі. І тому, звичайно, міністерство і робить ці кроки, коли підкреслює цю наукову складову наших викладачів. Знову ж таки, Дні науки – це і є та можливість, коли відточується фактично аргументація наукова, перевіряється та аргументація, яка була зроблена під час наукових досліджень, і виноситься на публіку. Це дозволяє всім нам зрозуміти, що ми робимо, якісь, можливо, помилки, краще покращити наше наукове дослідження. Тому Дні науки надзвичайно важливі. Я час від часу ходжу майже кожен день на різні секції. Я дійсно бачу, які організуються, проводяться різними факультетами. І я дійсно бачу, наскільки великий потенціал, науковий потенціал знаходиться в Києво-Могилянській академії. Нам його потрібно розвинути, нам потрібно показати публіці, науковій публіці, науковим авторитетам цей дійсно потенціал. Тому я вітаю вас всіх з відкриттям Днів науки і бажаю успішного проведення цих днів протягом наступних кількох тижнів. Дуже дякую вам.